Серед останніх резонансних випадків порушення закону перший заступник мера назвав акти вандалізму, що скоювались у центрі міста і знакових для кріверісів місцях. Пошкодження пам'ятників загиблим бійцям АТО на алеї Героїв, монументу воїну афганцю в меморіальному комплексі на проспекті Миру, спалення державного прапора на 95-му кварталі. Такі факти обурюють городян і турбують владу. На нараді правоохоронці доповіли, як розслідують такі випадки, що роблять, аби запобігти зухвалим злочинам. Євген удот зазначив, що місто всіля. Яко готова підтримати правоохоронців, аби життя криворісів було безпечнішим. Коштом міста закуповується сучасна відеотехніка, допомагають спальним. Натомість влада вимагає від силовиків оперативності. Йшлося про патрулювання із залученням додаткових військових частин та муніципальної гвардії. Може бути тридцять, може бути, ми, може бути, сам Понімають, ми думаю, готові допомагати що... повністю. Запланували надалі у посиленому режимі пильнувати за усіма міськими об'єктами, де скуються акти вандалізму. Окремо була обговорена також проблема займання автівок. На нараді були розглянуті найвірогідніші причини такого явища. У нас сплеск по Це з тим, що люди масово переходять на газ. Може бути, надо меры ужесточать вот там, по, по лицензированию, по контролю, по заправкам по самим. Я не пам'ятаю на моей памяти, щоб у нас там було там 13 машин там за останній місяць. Серед вірогідних причин самозаймання фахівці називають, зокрема, технічні вади газобалонного та електричного обладнання автівок, не пристосовані до морозів деякі вузли і агрегати машин китайського виробництва. Серед резонансних злочинів псевдомінування як будинків, так і державних установ. Є інформація, от по мініруванню прокуратури а вислішоти псевда псевдоміньоров. Псевдо Это все в роботі. Да, працівники поліції доповіли, мають номер телефона, з якого надійшла інформація про мінування прокуратури. Зараз ведеться пошук особи, що порушила закон. Низка інших випадків хибного мінування, зокрема станції швидкісного трамвая та автівки, вже розкриті. Валерій Кожухар Вадим Діденко, програма місто.